втрачені в Оленівці. У Хмельницькому вшанували пам'ять військовополонених. У 50-й відбулась акція «Поверніть героїв додому». Від Григоріанського до Новоюліанського, коли православні християни східного обряду відзначатимуть релігійні свята. Автомайстерні на колесах. Поштову вантажівку з Німеччини хмельницькі волонтери переобладнали для потреб Збройних сил України. Чоловік був в полоні півроку, також він був в Оленівці, і я пам'ятаю ті емоції, коли я шукала в інтернеті список загиблих, і я боялася знайти в ньому його прізвище. Чоловік Тетяни Абрамової повернувся з полону живим. Проте жінка продовжує ходити на п'ятничну акцію «Поверніть героїв додому», аби підтримати рідних військовополонених. Сьогодні прийшла у футболці з надписом «Азовсталь» та символічним малюнком у вигляді плям крові. Означає, що досі болить за всіх, хто знаходиться там, хто чекає, тому що я знаю, як це. Це тяжко. На акцію вперше приїхала Любов, сестра безвісти зниклого цього року військового Івана. 16.04 був ще з нами до обіду на зв'язку. Це була Пасха. Він з нами всіма говорив. Був по вайбері. Всі ми його бачили. Нікуди він не мав йти, нічого. Воз обіда пів першого пропав зв'язок. 20-го числа нам сказали, що він пропав при виконанні бойового завдання. Мирна хода вирушає до кінотеатру імені Шевченка. Любов разом з іншими учасниками акції несе роздруковані портрети загиблих в Оленівці українських захисників. Сьогоднішня мирна акція «Поверніть героїв додому» у Хмельницькому проходить в 50-те. Цього разу вона співпала разом із роковинами трагедії в Оленівці. У цьому місці рік тому російські військові стратили більше 50 українських військовополонених. Рік у російському полоні пробув український захисник Валерій Петренко. До цього військовий боронив Маріуполь. Каже, поки був у полоні, дружина також ходила на цю акцію. Мене забрали 20 липня, мене забрали на Донецьк. А про те, що був теракт, я вже дізнався 25-го, здається, тобі ж не був, а буде теракт. Вони самі на допитах, скажімо так, спалилися, то що вони будуть це робити. Учасники акції стають навколо інсталяції. Тут встановили умовне місце страти українських полонених. Цю ніч з 28 на 29 відбулася страшна трагедія в Оленівці, коли 53 українських захисника Азовсталі загинули, більше 100 людей отримали поранення. І ми розуміємо, що ця трагедія десь в якійсь мірі і замовчується. Тому ми сьогодні зібралися громадою, щоб вкотре нагадати, що війна триває, що Росія має понести покарання. Леся Стебло розповіла, планують створити комісію в Хмельницькій області, аби вести облік тих, хто зник безвісти. За її словами, рідні цих військових також долучаються останнім часом до акції «Поверніть героїв додому». Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. З вересня цього року Православна церква України переходить на новоюліанський календар. За таке рішення проголосували більшість делегатів під час помісного собору ПЦУ, що відбувся 27 липня в Софії Київській, повідомив митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Коли тепер православні християни східного обряду відзначатимуть свята, Суспільному розповів настоятель Свято-Успенського архієрейського храму ПЦУ. Перехід на новий стиль, він торкається усіх неперехідних свят, тобто окрім Пасхи. Свят Трійці, Вербної неділі і Великого посту. Тому Різдво в нас 25 грудня, відповідно, День Святого Миколая 6 грудня, Богоявлення Йордан Водохреща 6 січня, так само свята літні, це Різдво Івана Хрестителя, воно буде 25 червня. І Петра і Павла 29 червня і так далі. Тобто всі свята, вони зміщаються з 1 вересня. За словами Захарія Залізного, прийняття нового календарного стиля чи збереження старого залишається правом релігійних громад і монастирів. За умови, що це рішення підтримують понад 2/3 членів громади. Зміни у депутатському корпусі, закриття початкової школи та отримання гранту від програми розвитку ООН. На сесії Хмельницької міської ради сьогодні розглянули 70 питань. Стільки ж рішень ухвалили щодо життєзабезпечення громади. Серед них – про забезпечення військових частин і силових структур. Сьогодні ми додатково виділили майже 84 мільйони гривень під різні програми допомоги для наших військових силових структур.
І зарезервували ще 50 мільйонів, які ми плануємо розподіляти у вересні місяці. 84 мільйони, фактично, ми задовольнили 100% потреб, згідно тих заявок, які нам подавали командири і керівники. Крім того, вносячи зміни до бюджету, ми суттєво додали ресурсу на ще один з наших пріоритетів – це підготовка до осінньо-зимового періоду 2023-2024. Ця зима однозначно буде надзвичайно важкою. Додатково виділили ресурси для заходів з енергозбереження для навчальних та медичних закладів. Дають нам можливість заощаджувати енергоносії, а також незалежно від ситуації з енергоносіями, давати можливість, скажімо так, діткам відвідувати садочки, школи і медичних закладах лікуватися в комфортних умовах. 23-річний військовослужбовець Микола Войтенко ходить з однією милицею. Праву ногу, каже, не відчуває, стопа тримається на підтримувальному ортезі, але те, що хлопець став на ноги – диво, як сказав Миколі військовий невропатолог. Невропатолог, то він так, він трохи був в шоці, бо каже, що ну, з такою травмою, каже, дуже важко жити, каже, важко жити, каже, важко справлятися, каже, а ти якби вже ходиш з одним костилем. Та перераховує травми після поранення. Перебитий сінечний нерв. Так, то множинні осколкові поранення, перелом двох стегнових кісток, ще осколки в тазу є, якби там ще щось потрохи витягали, і наскрізне поранення плеча. Сказали, вони не заважають, а є один, який небезпечно витягати. За його словами, поранення отримав на Херсонському напрямку вранці того дня, коли мав їхати додому на ротацію після 15 місяців служби в штурмовій бригаді. Прилетіла касетний боєприпас. Ми почали бігти до укриття, і з товаришем ми бігли, і виходить, біля нього і біля мене виходить, впали ці дві бомби. Моє з правого боку, я забрав все, ну, всю праву сторону, 43 осколка тоді достали. Він вижив, але в життя це вже не здати. Він нього вирвало там півпечінки, легені, він ходить жовтий, ну, недобрий. Миколу оперували спочатку в прифронтовому шпиталі, потім в шпиталях Одеси і Мукачева, звідки вертольотом санавіації доправили в Польщу. Військовослужбовець каже, загалом у нього було 7 операцій, які тривали 36 годин. На цьому відео Микола робить перші кроки після операції. Каже, польські медики ставилися до нього уважно, всі операції, маніпуляції, ліки були безкоштовні. Начальник відділу з питань інновацій високотехнологічної допомоги Міністерства охорони здоров'я України Арман Кочерян розповідає, це завдяки програмі «Медивак» в межах співпраці МОЗ України з Європейською комісією за участі Всесвітньої організації охорони здоров'я в країнах Європейського Союзу та Європейської економічної зони. Найчастіше назвуємо пацієнтів, які мають мінно-вибухові травми, тобто пов'язані всі з війною. Також евакуюємо пацієнтів, які потребують внаслідок збройної агресії протезування, лише реабілітації. Медичні послуги, все лікування надається безоплатно. Тобто безоплатно для пацієнта за кошти приймаючої країни. За його словами, директиву активізували минулого року і за цей час евакуювали на лікування в Німеччину, Польщу, Норвегію, Нідерланди, Данію, Іспанію, Францію та Італію 2900 громадян України. Це і 1200 дітей з онкологічними захворюваннями. Евакуюємо зазвичай літаком, тобто ми пацієнтів транспортуємо з України до найчастіше це Польща, і з Польщі літаком транспортують їх далі вже. Микола розповідає про своє лікування і реабілітацію в Польщі. Я лежав 6 місяців, це було для мене дуже важко, бо я лежав перших 4 місяці з апаратами зовнішньої фіксації на стегнах, і вони виходили на боки, я не міг повернутися взагалі. Це було дуже важко, морально і фізично. До мене приїжджала дівчина. Я собі так думаю, що щоб вона мене так і виходила. Дівчина Марина, розповідає Микола, була з ним весь час після поранення. Вона до цього і працювала, і вчилася, і все одно вона залишила роботу, приїхала до мене і допомагала. Із його слів зголосився розповісти свою історію, щоб інші військовослужбовці дізналися про державну програму та могли скористатися нею, зокрема через QR-код. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. За 3 тижні 17-річну поштову вантажівку з Німеччини, каже керівник громадської організації «Валіза добра» Геннадій Годний, переобладнали під мобільний ремонтний комплекс для ЗСУ. Обладнано гідравлічним підйомником, який може підносити 1,5 тонни вантажу, вирішили залишити його, якщо будуть великогабаритні якісь чи колеса, чи двигун, чи ще щось, що можна було подати власне у сам кунг.
автомобіля. Для початку, говорить волонтер, відремонтували саме авто. Вантажне відділення переобладнали під майстерню. Автомобіль обладнаний поличками потужними, що можна і відпочивати, і користатися як для таких потреб. Плазморіз, зварювальний апарат. Маємо шафки для зберігання інструменту. Потужний компресор, який можна накачувати великі, великогабаритні розміри коліс. Потужний генератор, який забезпечить весь функціонал цього автомобіля. Мобільний комплекс може живитися електроенергією і від мережі. Абсолютно все живлення всіх електроінструментів, які знаходяться в цьому автомобілі. Підібрано різні типу розміри коліс. Одразу на перший раз, якщо десь щось трапляється, ми можемо підібрати сверлильний станок, точило, шуруповерти, елементарні просто стрічки гумові для того, щоб запаювати колеса. Все і паяльники, і газові балони, потужний прес, набори ключів. За словами волонтера благодійного фонду «Авангард» Валерія Куліковського, в автомайстерні можуть ремонтувати і електрообладнання автівок. Одна із основних робіт і головних – це шиномонтаж. Шиномонтажний станок, осколки різні на передовій, ви знаєте, машини витягують. З передка мобільно зробити – це крайня необхідність. Тобто всі ремонтні роботи, які стосуються надання швидкої допомоги по ходовій частині автомобіля, ми забезпечуємо от і до. Ну і роботи по електрообладнанню автомобіля – це теж немаловажне. В майстерні на колесах на основі вантажної автівки тривають останні підготовчі роботи. Вже завтра автомайстерню передадуть на ЗСУ. Будь-хто може доєднатися до цього проєкту, кажуть волонтери. Існує нагальна проблема в комплектуванні даних автомобілів. Ну і це має бути не обов'язково, можуть бути кошти, тому що зрозуміло, зараз ситуація в людей скрутна. Але можливо, хтось може допомогти, має можливість допомогти комплектуючим, тобто там генераторами, ключами, обладнанням. Усі затрачені кошти на проєкт автомайстерні, як і інші, виключно волонтерські, каже директор благодійного фонду Сергій Вавренчук. Машина, яка стоїть, да? Це проєкт наш спільний з благодійного фонду «Авангарда», спільний з «Валізи добра». Цю машину вкладено дуже великий і труд, і гроші. У нас точно ще зараз цифри немає, ще проєкт не закінчений, але це близько мільйона гривень. За словами Сергія Вавренчука, подібний мобільний комплекс на базі автомобіля ГАЗ-66 передали до війська навесні. Беруться, каже, за переобладнання ще однієї автомайстерні на базі фургону. За майже півтори року діяльності фонду, говорить директор, на ЗСУ передали 160 різних автівок. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Зону ЧАЕС було окуповано. 7 днів не переставаючи йшли колони. Хто ті агресори? Хоробрі вояки? Радше вандали. Орда. І стиральні машини, і унітази, і кришки з унітазів. Все везли. Дикі люди, дикі. Та попри все, там працювали наші герої, які не покинули зону. Ми перебували в момент окупації 49 днів. І вона вистояла. Документальний проєкт «Видимий ворог» на місцевих каналах Суспільного мовлення. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.